хати очі Миколай, маю хату не минай, подаруй мені потіху та вину по сміху, і здорово для родини, класну долю до країни. Люби очі Миколай, ти куще про мене знаєш, звищу ти небес пустиш, ще чия гідноти книжче, освяти його любов. Подаю й душі здоров'я, буду чемний і сніхняний, все я битиму, стаяну. Хочу очі, як і ти, мий і ядищі нести. Святий Миколаю, я тебе благаю, освістясь світлу долю козацького краю. Дідусь і бабусю, щоб були здорові. Татусь і мамусю, щоб зливи любові, усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй гостю класку, кожній серединці. Ішов Миколаєшком Баяшком, ну ти Миколаєшком Баяшком, на хату і поїв Баяшком. І Миколай червоним рожком. Бувайте двоє Миколай йде. Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Колись давним-давно, а може нині, жив Миколай, та ні, завжди живе. Нікого не забував, кожній дитині ніс раді щастя чарівне. І все творив добро, і нині творить. Хоча віддяки ні від кого не чекав, тому тихесенько вночі він ходить, щоб ніхто його ніде ніколи не застав. Не знав ти радість, ти горд, злитий, полки, що нині. І часто там своє добро підбирає крапки з роднини. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток та сукняних чіточок. Має він свої табинці, найдім'єнець і кастинці. Червоний снігорі на сніжку під вербою, іде кожусі Миколай, а сніжок під репою. Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас...